У Києві затримали кореспондента російського каналу НТВ. У Києві в середу, 4 жовтня, поліція затримала кореспондента телепрограми «Центральне телебачення» російського телеканалу НТВ В'ячеслава Немишева, повідомили в НТВ із джерела агентства «Інтерфакс Україна» в правоохоронних органах. Громадянин РФ Немишев затриманий поліцією за вчинення кримінального правопорушення і був доставлений до райуправління, повідомив співрозмовник агентства. За його словами, у росіянина виявили акредитацію ТЗВ. ДНР, в зв'язку з цим співробітники Служби безпеки України прибули до відділення поліції і опитують Немишева. На сайті НТВ повідомили, що в Києві В'ячеслав Немишев виконував редакційне завдання. Його затримали, коли він записував на вулиці стендап, під час якого розрізав ножем київський торт. Зараз зв'язку з В'ячеславом немає. Відомо, що його допитують співробітники Служби безпеки України, уточнюється в повідомленні. Нагадаємо, що 30 серпня російську журналістку Першого каналу Анну Курбатову видворили з України із забороною в'їзду до країни строком на 3 роки. За матеріалами сайту news.com.